14 жовтня Православна Церква шанує пам'ять покрови Пресвятої Богородиці, апостолів від 70 Ананії та преподобного Романа Солодкоспівця. Святкування покрови Пресвятої Богородиці походить з Візантії. У 9 столітті наші предки, руси, тоді ще язичники, взяли в облогу Константинополь. В той час у Влахернській церкві зберігалась риза, по-грецьки омофор, тобто покров, і пояс Богоматері, привезені паломниками з Єрусалиму. Під час служби захисникам міста з'явилася Богоматір, і в знак того, що дає їм свій захист, покрили їх своєю ризою. Після цього омофор занурили в прибережні води, і буря, яка знялася в ту ж хвилину, потопила кораблі нападників. Але згодом, приблизно з 12 століття, це грецьке свято стало одним із головних свят на Русі. Вся справа в тому, що програвши бій, руси виграли щось більше. Побачене в Константинополі диво так вразило їх, що нападники попросили хрещення. Так християнство вперше прийшло на Русь. А чудо явлення Пресвятої Богородиці стало розумітися з тих пір як знак заступництва Богородиці всім, хто молиться і сподівається на її заступництво. Довгий час свято Покрова святкувалося тільки на Русі, а в Греції про нього забули. І лише в середині 20-го століття, коли явне заступництво Пресвятої Богородиці допомогло народу цієї країни звільнитися від фашистських завойовників, це свято знову стало святкуватися в грецькій церкві. Святий апостол Ананія, єпископ міста Дамаска, був із числа 70 апостолів. За велінням Божим він хрестив гонителя християн Савла, майбутнього великого апостола і проповідника Павла. Святий Ананія, незважаючи на небезпеку, сміливо і відкрито проповідував християнство юдеям і язичникам. З Дамаска він відправився проповідувати Христа в місто Єлеферополь, де зцілив багато недужних. Правитель міста Лукіан намагався схилити святого апостола принести жертву ідолам. Але, бачачи його непохитність і тверде сповідання Христа, повелів мучити святого. Страшні тортури не похитнули апостола. Тоді мучителі вивели його за місто і побили камінням. У молитві за своїх убивць святий відійшов до Господа. Згодом його мощі перенесли до Константинополя. Преподобний Роман, прозваний Солодкоспівцем, був за походженням грек і народився в середині 5-го століття в сирійському місті Емес. Здобувши освіту, він став деяконом у Воскресенському храмі в місті Бейруті. Згодом приїхав до Константинополя і став кліриком при патріаршому храмі Святої Софії. Він старанно допомагав при богослужінні, хоча й не відрізнявся ні голосом, ні слухом. Однак патріарх любив Романа і навіть наблизив його до себе за його щиру віру і добродійне життя. Прихильність патріарха до святого Романа не подобалася декільком клірикам, які намагалися його підставити. На одному з богослужінь вони виштовхнули Романа на амвон храму і змусили співати. Храм був переповнений прочанами, служив сам патріарх в присутності імператора та придворної свити. Збентежений і наляканий, святий Роман своїм тремтячим голосом і невиразним співом всенародно осоромився. Прийшовши додому зовсім пригніченим, він довго і напружено молився перед іконою Божої Матері, виливаючи свою скорботу. Богородиця явилася йому, подала паперовий сувій і веліла з'їсти його. І ось сталося диво. Роман отримав гарний мелодійний голос і одночасно поетичний дар. У пориві натхнення він тут же склав свій знаменитий кондакт свята Різдва Христового. На наступний день святий Роман прийшов до храму до Всенощної під Різдво Христове. Він наполіг, щоб йому дозволили знову заспівати на амвоні. І на цей раз так чудово заспівав складений ним гімн Діва Днесь, що викликав загальне захоплення. Імператор і патріарх дякували святому, а люди назвали його Солодкоспівцем. З тих пір святий Роман прикрашав богослужіння своїм чудовим співом і натхненними молитвами, а також став учителем співу Константинополі і високо підняв красу православних богослужінь. Йому приписують понад 1000 молитов і гімнів на різні свята. Особливо славиться акафіст Божій Матері, який співається в п'яту суботу Великого посту, і за зразком якого складалися інші акафісти. Помер преподобний Роман у 556 році.